О 10 годині вечора 3 листопада радниці голови Дніпропетровської облдержадміністрації Тетяні Губі подзвонив головний хірург АТО з військового шпиталю у Львові. Він поінформував, у Бахмутській районній лікарні, що на Донеччині є важкопоранений, якого треба негайно евакуювати. Дніпровські пілоти, попри складні погодні умови, о пів на другу ночі транспортували тяжкого пацієнта до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У голові бійця фрагмент металу, чи то снайперська куля, чи то уламок під час обстрілу пройшов через каску і череп. Однак витягати його з мозку 36-річного Юрія не будуть. Або це сплющена куля, або осколок, він пройшов через весь череп, і в потиличній області він прилежить до кістки. Не вилучався, тому що ризик і травма, яку ми можемо нанести під час вилучення, намагання цього вилучення цього інородного тіла, може перевищити користь від нього. Тому була проведена операція в межах обробки первинної хірургічної і створення необхідних умов для того, щоб не виникло менінгоенцефаліт, тобто запалення головного мозку і його оболонок. Наразі пацієнт знаходиться в медикаментозному сні, на штучній вентиляції легень, всі функції контролюються нашою апаратурою. Я зателефонувала на приймальню Запорізької облдержадміністрації, тому що у мене інформація. Я сьогодні розмовляла з командиром бригади, хлопець із міста Запоріжжя, але в особистій справі не було контактів там чи дружини, чи батька. Тому Запорізька обладміністрація зараз має знайти родичів і повідомити, що він знаходиться у нас.